Олександр живе в одному із сіл на Миколаївщині. Каже, купив собі генератор, аби в час відключення світла бути на зв'язку з рідними. До початку повномасштабної війни не вбачав нагальної потреби в такій покупці. Генератор бензиновий я придбав, щоб зимою, коли виключать світло, було тепло. Для зарядки, щоб було можна зарядити мобільний телефон, дивитися телевізор, комп'ютер. 2,2 кВт максимальна потужність, номінальна 2 кВт, вартість 21 тисяча гривень. Працівник одного з миколаївських сервісних центрів Роман говорить, підбирати прилад треба з огляду на конкретні потреби. Фішка в тому, що великий генератор, він буде більше з'їдати топливо. При одному і тому ж, при одной и той же выдаче мощности. Лучше с запасом не брать, то есть брать именно на ту мощность, которая тебе нужна. Так будет экономичнее именно в плане топлива. Окрім того, каже Роман, перевага інверторних генераторів над звичайними – можливість вирівняти напругу. Если у тебя какие-то точные цифровые электроприборы, такие как компьютер, там, ноутбук, еще что-то, то для этого желательно инверторный генератор использовать. Если у тебя там болгарка, дрель, там какой-нибудь обогреватель, еще что-то, для этого подойдет самый обыкновенный. Також зріс попит і на повербанки, ціни на які стартують на ринках від 800 гривень. Від кількості міліампер залежить, скільки разів можна підзарядити телефон. Наприклад, пристрій на 20 тисяч міліампер може забезпечити 5 підзарядок, кажуть працівники сервісного центру. За їхніми словами, військові частіше купують повербанки на 50 тисяч міліампер. Також працівники розповідають про переваги цих пристроїв. Зараз на всіх мобільних телефонах існує всього-навсього три типи роз'ємів. Це Lightning. Це всім відомі роз'єми нашого Apple. В них і на планшетах, і на телефонах він зустрічається. І два решти виходів – це Micro-USB та Type-C. І у всіх сучасних повербанках є потрібних два типи роз'єму, окрім Lightning. Технічний спеціаліст іншого центру Ілля говорить, до повномасштабної війни попиту на підзарядні станції та акумулятори майже не було. Зараз ситуація інша, пояснює різкий стрибок цін. Зараз і в усьому світі іде інфляція, і плюс просів курс гривні, ускладнила суттєва логістика, і це сильно підвищило ціни на всі комплектуючі. 2-3 тижні майже неможливо було купити інвертори з там 12 вольт на 220, тобто те, що забезпечує від акумулятора автомобіля, наприклад, живлення там на котел той самий. Все, їх викупили і ціни зросли там майже вдвічі. Продавці на миколаївських ринках кажуть, якщо рік тому на місяць люди могли купувати 5-6 повербанків, то тепер цифра сягає 30-50. Водночас генератори зазвичай розбирають, щойно їх привозять. Але останнім часом ажіотаж стихає, кажуть продавці. Нагадаємо, 10 жовтня 30% українських електростанцій було зруйновано, що спричинило масові відключення електроенергії по всій країні, заявляв президент Володимир Зеленський. Назарій Романяк, Суспільне новини, Миколаївщина.